Красивульки мої, дуже хочу, щоб ви мене почули. Я дуже люблю, коли ви до мене приходите красиві, нарядні, гарні, бо ви йдете до мене як на свято. Я це дуже ціную і дуже поважаю. Але хочу вам зазначити, що ви йдете, особливо брюнетки, до мене на фарбування волосся. І в основному, коли це фарбування, я не можу зробити максимально так, щоб не пошкодити ваш одяг. Тому я дуже вас закликаю, коли ви йдете до мене, не вдягайте світлий одяг, особливо, якщо ми фарбуємо брюнеток. Якщо ви фарбуєте блонд, то не вдягайте темний одяг, якщо це порошкове освітлення. Будь ласка, прислухайтесь, тому що мені шкода, що я буду винна, якщо я вам зіпсую одяг. Дякую, що ви мене чуєте. І підписуйся, бо я точно знаю, як відростити тобі гриву і зберегти твій одяг.